Вечір добрий, час новин. Жартувати не будемо. День був багатий на події, тож не гаймо часу. Лікарі закликають зробити планове щеплення. У День сміху для вінницьких дітей провели акцію «День радості». Верховна Рада постановила негайно роззброїти незаконні збройні формування. Виконанням даної постанови займуться підрозділи МВС та СБУ. За проголосували 256 депутатів із 303 зареєстрованих у сесійній залі. Також сьогодні депутати дозволили допуск до України військових підрозділів із країн Євросоюзу та НАТО. Саме у нас проведуть багатонаціональні військові навчання. Триватимуть вони із травня по листопад. Участь візьме близько 5000 військовослужбовців, половина будуть українці. Все проходитиме на Миколаївщині, в акваторії Чорного моря, а також на заході України і на 5 аеродромах. А от закон про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських, селищних, міських голів сьогодні у Раді не пішов. Не вистачило голосів, тож спікер Ради та ВО президент Олександр Турчинов достроково закрив засідання до 8 квітня. Росія назвала засідання Ради безпеки ООН сходкою, а Джемілєва – одіозною фігурою. Участі у зустрічі Федерація не взяла. В офіційній заяві пояснила. Початок цитати. «Така сходка свідомо не може дати хоч якоїсь об'єктивної інформації про ситуацію в Криму одному із суб'єктів Російської Федерації. Тож, зрозуміло, російська делегація буде ігнорувати цей низькопробний захід». Кінець цитати. В свою чергу, один із лідерів кримських татар, народний депутат України Мустафа Джемілєв на засіданні Ради безпеки назвав референдум у Криму цинічним і абсурдним. За словами політика, у ньому взяли участь не 82% жителів Криму, як повідомляє російська влада, а всього 32,4%. Крім того, він наголосив, право на самовизначення може бути тільки у корінного народу і в Криму таким, як кримські татари. Але татари бойкотували цей референдум. Вас звільнено. Чотири перших заступника губернатора, а саме Максима Боровського, Валентина Поліщука, Любов Спірідонову, а також Романа Аксельрода попросили з посади. Про це голова держадміністрації Анатолій Оліник повідомив колективу під час оперативної наради. Крім цього, очільник області зазначив, що вже подані документи на призначення першого заступника голови Олександра В'юника. Та майже вирішено питання щодо кандидатури заступника із гуманітарних питань. Крім того, формується група радників голови адміністрації, керівником якої стане Роман Аксельрод. Що стосується ротації в регіональних департаментах та управліннях, то цей процес ще попереду. І він буде здійснюватись виважено і обдумано, зазначив Олійник. Працівники культури і мистецтва продовжують збирати гроші армійцям. Із 9 по 16 квітня у Вінниці пройдуть концерти на підтримку Вінницького гарнізону. Ідея така належить Центру концертних і фестивальних програм, фонду «Подільська громада», міському палацу «Мистецтв Зоря», а також танцювальному колективу «Барвінок». Квитки коштують від 10 до 1000 гривень. Придбати їх можна у касах філармонії, будинку офіцерів та «Зорі». Нагадаємо, тиждень тому в Плеяді вже відбувся один із таких благодійних концертів. Тоді вінничани пожертвували 20 тисяч гривень. Всі ці гроші пішли на підтримку української армії. Ще планують зібрати 80 тисяч, але остаточні результати оголосять на фінальному концерті 16 квітня. 9 квітня ми розпочинаємо концерти муніципального естрадно-духового оркестру «Вінбенд». 11 квітня відбудеться концерт хореографічного ансамблю «Барвінок». 12 квітня буде презентовано проект «До дня народження рок-н-ролу» в міському палаці мистецтв. Цьому році це 60 років рок-н-ролу. І 16 квітня ми завершаємо цей цикл концертом академічного муніципального камерного хору «Вінниця». Сьогодні вже виготовлені квитки запрошення, які будуть поширюватися серед мешканців міста Вінниці, тобто і всі кошти, які будуть залучені в рамках цього проекту, будуть направлені і розподілені спільно з представниками Збройних сил України, з представниками, керівниками наших військових частин на ті потреби, які дійсно сьогодні є досить актуальними.
Що якщо не буде порядку в армії, якщо не буде армії взагалі, якщо нас не буде кому захистити, то ні мистецтво, ні музика, ні танцювальні колективи, ні пісня абсолютно нікому не будуть потрібні, тому що не буде де і не буде кому їх показувати. І тому всі як один долучились до цього гасла на підтримку нашої української армії, на підтримку військово-повітряних сил, Збройних сил України, наших вінницьких гарнізонів, які безпосередньо розташовуються у нас у Вінниці. Підтримати українську армію вирішили і учні 4 класу 13-ї Вінницької школи. Тиждень тому вони намалювали для військових тематичні малюнки. Крім того, спільно написали листа. У ньому подякували солдатам за те, що бережуть кордони та залишаються вірними присязі. Свої творіння діти тоді ж передали представнику військової частини. А уже за кілька днів лист з'явився на сторінці Міноборони у Фейсбуці. Як відреагувала малеча, знає Оксана Святенко. Дорогі солдати української армії, вам пишуть учні 4-го Б-класу, школи номер 13, міста Вінниці. Ви нас не знаєте, але ми знаємо про вас дуже багато. Цього листа українським військовим четвертокласники написали тиждень тому. У ньому вдячність за захист кордонів, вірність присязі та своєму народові. Схвильовані подіями у державі діти не захотіли залишатись осторонь, тож своїм вчинком хотіли підняти бойовий дух солдатам. Батьки почти всього класу військові, тому їх не буває часто дуже вдома і вони сумують за домом. Тому ми вирішили підтримати їх таким чином. Замість одного уроку ми запропонували написати листа. І ми почали придумувати, як його написати. І про що писати. Придумали кожен порішення, а вчителька вже нас коригувала, якщо щось неправильно. Аліна Підгорна у цьому класі навчається лише 4 місяці. Ще до початку подій у Криму її батьків, військовослужбовців, перевели із Севастополя до Вінниці. Зараз дівчинка з тривогою спостерігає за тим, що відбувається у її рідному місті. Там дуже багато друзів, там і мамині друзів. Я навіть не можу дивитися новості, тому що мені страшно. Я хвилююсь за них. Коли діти дізнались, що їхнього листа розмістили на сайті Міноборони, зраділи. Адже це означає, його прочитали. Та кажуть, не це головне, а щоб війни не було. Хоча про неї знають небагато, лише що гинуть невинні люди. Вони принаймні відчувають ту тривогу, яка виникла вдома в них, серед їхніх сімей. Вони відчувають про те, що дивлячись телевізор, на очах у батьків з'являються сльози, що дуже багато хто хвилюється про своїх знайомих, які залишилися і в Криму, і по іншій стороні нашого кордону. І, звичайно, ця тривога передається на дітях. Вони бояться, що може статися і з ними. А діти паралельного 4-го В-класу свою підтримку українській армії висловили у малюнках. Я вмалювала свою руку на флазі України і написала «Я за мир». Через те, що ми всі люди, ми маємо підтримувати одне одного. Я намалював українських солдатів, які обороняють наші кордони, і намалював з боку солдата російського і з російським флагом, прапором, і закреслив його, тому що Росія хоче забрати наш рідний півострів та хоче забрати нашу вітчизну. Четвертокласники переконані, якщо хоча б у одного солдата їхні малюнки викличуть посмішку, зусилля були недаремні. Я спочатку задала запитання, діти, чим ми можемо допомогти? Дорослі, так, зрозуміло. Наприклад, кажу, я як доросла людина, я перерахувати можу кошти, я заробляю гроші. Ви маленькі діти, ви ще не можете підтримку дати ніяку матеріальну. Що ми можемо зробити? А вони, Яна Дарина, ми можемо написати листа, ми можемо намалювати малюнок. І вони самі підхопили цю ідею. Сьогодні дітки виношують нову ідею – написати листа російським одноліткам. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Тим часом все більше українців відмовляються купувати російське. Вінниця – не виключення. Ініціативна молодь міста підтримала всеукраїнську акцію, влаштувавши в одному із супермаркетів міста агітаційний флешмоб. Більше знає Тетяна Орлова. Ви
Пересічні вінничани долучаються до бойкоту російської продукції. Чимало городян віддають перевагу нашому, українському. Кажуть, зараз як ніколи варто підтримати вітчизняного виробника. Якимось чином від кожного громадянина потрібно, щоб залежало своє відношення і своє ставлення до Криму. Так як вони поводяться з нами, то ми в свою чергу повинні також відноситися до Російської Федерації. Я на принципі йду, тому і бойкотую. Ніколи я спеціально дивлюсь, щоб не російські були. Мені і українські подобаються. Кожен може зробити щось своє, в частності не купувати ці товари російських виробників. Відмову від російського підтверджують вітчизняні підприємці, які реалізовують продукції північно-східної сусідки. Кажуть, те, що Made in Russia з кожним днем користується все меншим попитом. Тому самі бізнесмени змінюють свій асортимент на користь українських товарів. Приїжджають до нас, привозять цукерки з Росії. Ми в них беремо пірожене, але це львівська фабрика. Львівську фабрику ми беремо, а цукерки ми відмовились. Керуючись цією громадянською позицією, вже самі підприємці, ті, які займаються роздрібною торгівлею, відмовляються від отримання товарів з метою подальшої його реалізації. Бойкот окупантів – додаток для мобільного, який допоможе виявити російське серед гурту товарів. Програма сканує штрих-код та розпізнає країну виробника. Такий чудосканер завантажили вже близько 5 тисяч користувачів. Російський товар. Купуючи, ти підтримуєш окупантів. Всеукраїнська громадянська кампанія бойкоту російських товарів розпочалась ще у серпні минулого року. Її причиною стала блокада української продукції з боку Російської Федерації. Кримська криза по-новому активізувала українську акцію. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта». 4,5 тисячі вінницьких дітей не були прищеплені в минулому році через відмову батьків. Лікарі вважають цю ситуацію неприпустимою. Кажуть, саме вакцинація є найефективнішим методом захисту від інфекційних хвороб. Як доказ, наводять цифри. Через відмову від імунопрофілактики в 2013-му захворюваність на кір зросла втричі. На третину збільшилася кількість недужих на свинку. З огляду на це імунологи наголошують, робити вакцинацію треба. Головне знати, коли і як. Далі розкаже Слава Заробінська. Інна Кременська – мати двохрічної Маргарити, які нещодавно зробили планове щеплення. Жінка каже, пішла на це свідомо, адже прагне захистити доньку від інфекційних хвороб. Свого часу вакцинацію пройшов старший син, якому вже 16. Я думаю, що потрібно зробити, тому що ми не знаємо, які нас захворювання чекають. І я думаю, що щеплення вбереже мою дитину від захворювань. Ми не знаємо, де вона буде, навіть не в садочку, а потім в школу, може десь поїхати, і це дуже важливе щеплення. Думку Інни поділяють імунологи. Вони закликають батьків бути свідомими та не відмовлятися від вакцинації. Якщо є побоювання щодо появи побічних реакцій, слід перед щепленням проконсультуватися з лікарем. Свідомі батьки, вони завжди приходять на прийом до фахівця, який може адекватно, нормально, спокійній атмосфері пояснити, що потрібно робити для того, щоб вакцинація пройшла нормально, щоб не було ніяких несприятливих подій після імунізації. І для того, щоб вони розуміли, що плануючи щеплення своїй дитині, це, по-перше, не шкода здоров'ю дитини, а навпаки захист. Лікарі попереджають, після щеплення можлива поствакційна реакція. Виникає вона в залежності від індивідуальних властивостей організму. Почервоніння, там невеликий інфільтрат – це нормально, це навіть дуже добре, тому що є реакція. Загальна температура, підвищення температури також до 38,5 – це нормально, це добре, це дуже добре, тому що буде поствакцинальний імунітет до проведеного щеплення. Втім, варто пам'ятати, імунізацію слід робити виключно здоровій дитині. Це унеможливить появу ускладнень. Дитина має бути здоровою на момент щеплення. І певний період після захворювання має бути там 3-4 тижні, певний період після проведення попереднього якогось щеплення. Тобто мають бути оці умови збережені, тоді не буде поствакцинальних ускладнень. Убезпечити дитину від можливих негативних наслідків від імунізації – здатне лабораторне обстеження, яке проводиться перед щепленням. Це робляться лабораторні тести з прививочним матеріалом. Можна обслідувати дитину і побачити, буде реакція на ту
или иную вакцину, или ребенок перенесет ее нормально. На основании нашего исследования детский иммунолог говорит, что да, вот ребенка можно прививать. Ребенка прививаем, и все обходится благополучно. Вакциновані люди створюють колективний імунітет. Останнім часом він знизився, зазначають у Вінницькій санепідемстанції. Як наслідок, зросла захворюваність на кір та свинку. На сьогоднішній день до певних інфекцій є імунітет у 85% людей. У 80% людей. Це дуже мало, незважаючи на такий величезний начебто відсоток. 80% – це дуже мало, повинно бути 95%. От тоді ми будемо, наше суспільство, наш соціум буде захищений від розповсюдження інфекційного захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Імунопрофілактика чи не єдина можливість запобігти розповсюдженню інфекційних захворювань, нагадують батькам і імунологи, і лікарі. Якщо ж причиною відмови є сумніви щодо якості вакцини, яку безкоштовно пропонують в медустановах, імунобіологічний препарат можна придбати в аптеці. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, Олександр Малий, телеканал «Віта». І до веселої теми дня. Для найменших вінничан сьогодні ходив екскурсійний паровозик, малечу розмальовували смайликами та годували солодощами. За таку добру справу взялися активісти молодіжної ради. Сьогодні вони веселили майже півсотні дітей. То малеча реабілітаційного центру «Нове життя» та будинку «Малятко». Акцію так і назвали «День радості». Гарний настрій перейняв сам та передає вам Роман Гах. Не днем сміху єдиним, мабуть, подумали активісти молодіжної ради і організували для вінницьких дітей з реабілітаційного центру «Нове життя» та дитбудинку «Малятко» акцію «День радості». Через прохолодну погоду з Майдану Незалежності її перенесли до холу мерії. Втім, це не завадило теплому настрою та веселищам. Малеча із задоволенням водила хороводи, брала участь у конкурсах та розмальовувала щоки смайликами. Ми любимо смайлики. Люблять діти і першокітневі жарти. От Роман Добровольський розіграв свого вчителя. Зі вчителя з фізкультури. А що зробив? А скажу, вон форми нема. Бо сьогодні всі шутять. Дуже, хороша атмосфера, бо всі гарний настрій. Акцію «День радості» у День сміху проводять вперше. Участь у ній взяло майже півсотні дітей. Привісалася до Дня сміху, тому що це свято стало два рази запам'ятовуючим. Хотіли приділити їм тепло, ніжність свою, поділити, один день виділити для того, щоб цей день запам'ятався їм надовго. Ну а це вже з пакунками солодощів дітвора чим чекує до екскурсійного паровозу «Чух-чух». На них очікує поїздка містом. Будемо їхати по центру міста, ми будемо розповідати нашим діткам історію і хочемо максимально їм підняти настрій для того, щоб наші дітки вийшли звідси з гарними та щирими почуттями та з гарним настрієм. І щоб вони полюбили це місце так, як сьогодні ми його любимо. У мене в руках паспорт маленького вінничанина. Після того, як учасники акції «День радості» покатаються по місту на екскурсійному паровозику, до паспорта впишуть імена дітей і подарують їм на згадку. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Це більше новин нашого міста шукайте на сайті, його адресах зараз на ваших екранах. Віта, то живий телеканал нашого міста. Щодня о 19:00 говоримо лише про актуальне. Ще раз усіх зі святом хорошого настрою, посміхайтесь частіше та смішіть своїх близьких та рідних, адже це продовжує життя. Завтра у Вінниці буде хмарно, з проясненнями, без істотних опадів. Північний вітер із швидкістю 3-8 метри за секунду принесе холодне повітря. Тож вночі мороз до 6-2 градусів. Вдень буде плюсова температура 6-11 вище нуля.